Вівторок, 1 червня, на годиннику 15. Новини стартують на Одеса Лайв. В студії для вас працює Вероніка Нікітіна. Вітаю. І у цьому випуску говоримо про таке. Прикордонники затримали грузина, його розшукує Інтерпол. Він намагався перетнути кордон у пункті пропуску Орлівка. Як виявилося, затриманого шукає чеська поліція за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. 40-річного чоловіка вже передали до Ізмаїльського відділу поліції. Тим часом депутати комісії з питань ЖКГ провалили голосування за виділення 32 мільйонів. Гроші мали б спрямувати на відновлення будівель. Яких саме – невідомо. Профільний департамент не надав перелік об'єктів, тож депутати не знали, за що саме голосувати. Гроші направили для бюджету області, тому і не надали списку. Так пояснили члени департаменту. Надо разрабатывать научную документацию. Это очень большой вал работы. И, соответственно, для того, чтобы это сделать, там, надо потратить год-полтора времени. И они должны понимать, что они не смогут аварийные работы делать без разрешительных документов. Кроме того, у меня были вопросы по поводу, вытянут ли они эти работы. Потому что должен быть технический, авторский надзор, проектная документация. Чорноморськ отримав блакитний прапор 2021 за якість пляжів. Це знак, який видається Європейською комісією з охорони навколишнього середовища кращим пляжем світу. Чорноморський комунальний пляж отримує таку нагороду вже 11-й рік поспіль. Зазначу, аби отримати такий знак, пляж повинен відповідати 32 критеріям тестування. Вони стосуються якості води в зонах рекреації, екологічного менеджменту, безпеки та послуг. Зокрема, чистоти території, необхідного облаштування та обладнання, наявності санітарних приміщень та питної води.